Після карантину перша гра, звичайно, ми готувалися до цієї гри. Футболісти ще не в такій фізичній готовності. Але бачите, помилки в першому таймі, десь у футболістів немає концентрації. Два штрафних, при розіграші двох штрафних. Не додивилися, не доіграли до кінця. Пропустили дві м'ячі, потім це вилучення. Я рахую, вже коли нас було 10, гра вже було зроблено. Вже дуже тяжко. Хоча ще забили один м'яч, 3-1, і потім якийсь це, не знаю, 11-метровий удар. Треба дивитися відео. Приїдемо, будемо дивитися. 4-1, тоді ще одне вилучення, і вже гра майже була зроблена. Як ви вважаєте, вплинув дощ на сьогоднішню гру? Ну, я скажу, що ні. Ми, наоборот, хотіли дощу, бо десь... У нас така, ми тренувалися, тільки дощова погода була. Сонце, то нам не жарко, ми їхали, далека дорога, можливо, вже і дощ був. Ну, я рахую, що не вплинув.